Пройди світ зі столиці. Заробив щонайменше 2 мільйони доларів. Частину цих грошей він просто видурив у людей. Два роки поспіль. Чоловік прикидався продавцем елітних автомобілів. Охочі придбати собі машину. За підрахунками поліції віддали йому 15 мільйонів гривень. Звичайно ж, ніяких автомобілів вони не отримали. Підзаробивши таким шляхом, чоловік вирішив скористатися й іншими брудними можливостями, почав торгувати наркотиками. До речі, теж елітними кокаїном. Підзаробивши й на цьому, вирішив, пора залягти на дно. Підозрюваний, усвідомлюючи настання негативних для себе наслідків, період з березня 2019 по липень 2019 року, переховувався від слідства у зв'язку з чим був оголошений в розшук. Спіймали серйозного зловмисника на Закарпатті, слідство ще триває, і правоохоронці встановлюють хто ще постраждав від дій шахрая.